Доброго ранку. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Три випадки обмороження зафіксували на Хмельниччині. Про це розповів завідувач відділенням термічних уражень Хмельницької обласної лікарні Олександр Гринчук. За його словами, перший випадок стався ще на початку грудня. Пізніше до лікарні потрапив 26-річний чоловік з Теофіпольського району. Йому загрожувала ампутація ніг, але їх частково врятували. Він і досі знаходиться у лікарні, каже Олександр Гринчук. Цьогоріч на лікарняне ліжко з обмороженням потрапив 71-річний чоловік з Ярмолинецького району. За словами лікаря, щороку в області фіксують 10 випадків обморожень. Сьогодні з 9:30 до 17:00 години на чотирьох вулицях Хмельницького не буде електропостачання. Про це йдеться на офіційному сайті акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Електропостачання не буде у зв'язку з проведенням планових технічних робіт на вулицях Вінницькій, Гончаровій, Молдавській та Пасічній. Сьогодні о 16:00 годині у Хмельницькому обласному художньому музеї відкриється виставка «Монументальна майстерня». Про це розповідає керівник науково-експозиційного відділу музею Марія Фролова. За її словами, на виставці представлять графічні аркуші хмельницьких художників. Також відбудеться презентація фоторобіт та книги фотографа Євгена Нікіфорова. Виставка діятиме до 3 лютого. До експозиції увійшли графічні аркуші відомих українських митців з різних куточків України – це Львів, Одеса, Київ. Також представлені графічні аркуші хмельницьких художників – це Микола Мазур і Михайло Андрійчук. Спеціальним гостем нашого заходу буде фотограф-документаліст міста Києва Євген Нікіфоров. Він є автором книги «Декомунізовані українська радянська мозаїка». Учасники автоподорожі «Африка на колесах» Слава Кравчук та Олена Садома розкажуть хмельничанам про свою мандрівку Африкою, яка тривала 7,5 місяців. Зустріч відбудеться в обласному центрі 12 січня о 17 годині в галереї «Масло», що на Староконстантинівському шосе 20/3. Про це розповів мандрівник та підприємець Слава Кравчук. Це буде розповідь про подорож, також автомобіль ми туди підженемо, можна буде подивитись, фотографуватися, послухати про подорож, подивитись фотографії, задати питання, ну і взагалі провести гарний час. Галерея нам надала безкоштовно своє приміщення, тому вхід буде вільний, запрошуємо всіх. Нагадаємо, хмельничани Слава Кравчук та Олена Садома у травні минулого року вирушили до Африки. Шлях протяжністю у 51 300 кілометрів, на які витратили 6820 літрів пального, пролягав через 44 країни. Це всі новини, які ми встигли підготувати. Побачимось у наступних випусках.